хворі на COVID-19 в області та затримання наркоділків. Добрий вечір, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Плюс 8 нових хворих на Миколаївщині. 6 людей зареєстровано у самому Миколаєві, по одному хворому на коронавірус у Врадіївці та в селі Троїцьке Новоодеського району, розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котоська. Станом на 7 травня на Миколаївщині вже зареєстровано 179 випадків захворювання ковід, що в порівнянні із 6 травня на 8 більше. А якщо більше детально, Доманівський 53, Вознесенський та місто Вознесенське 41 особа, Арбузинський та Первомайськ по 5 осіб, місто Южноукраїнське 27 осіб, Новоодеський, так як я вже казала, змінилася, Миколаївський, Казанківський та Снігурівський по одній особі. Ось така ситуація в нас на сьогодні. Також одужало вже 35 осіб. Нові хворі на ковід в Миколаєві з різних районів міста, розповіла начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Вчора в стаціонарі міської лікарні, яка в нас визначена лікарнею, куди госпіталізуються з усього міста Миколаєва всі абсолютно пневмонії, неважливо, де вона знаходилася, чи то Корабельний район. І вчора всі 5 пневмоній, які були звезені протягом останньої доби з різних куточків міста, всі були підтверджені на ковід. Протягом півдня було проведено епідрозслідування, зараз працюють виїзні бригади. Всі пацієнти були переведені одразу ж в обласний інфекційний центр, де проходять далі лікування. З 5 чоловік 2 у нас знаходились в реанімації, 3 знаходилися у відділенні просто. Персонал там забезпечений засобами індивідуального захисту. Я вважаю, що це результати великодніх свят. В Миколаєві затримали наркоділків, які забезпечували трафік наркотиків на території 3 південних областей. Місячний обіг складав близько 2 мільйонів гривень. Давай. Затримані 3 осіб, 2 організаторів, 30-річна мешканка міста Одеса та її 35-річний співмешканець, а також 29-річний миколаєвець, який разом із ще одним фігурантом, 23-річним мешканцем Черкаської області, виконували функції наркокур'єрів в містах Одеса, Херсон та Миколаїв. Що це таке? Це канабіс. Наркоділки конспірували свою діяльність. Контакти між продавцем і покупцем були виключно дистанційними за допомогою гаджетів. Для цього використовували 7 картки мобільних операторів із потрійною переадресацією вхідних та вихідних дзвінків. Збували за допомогою месенджера, де вказувались ціни та види наркотиків. Грошовий обіг за допомогою оплат на платіжні рахунки різних банківських установ та через поповнення рахунків мобільних операторів. Что именно? Свертки. Будьте вынести, сфотографировать. В день наркоділки розміщали близько 100 закладок, за які клієнти сплачували в середньому по 350 гривень. Поліцейські вилучили вже розфасовані та готові для продажу дози метадону, вартість яких за цінами чорного ринку становить близько 500 000 гривень. На теперішній час проведено 13 обшуків на території Одеської, Миколаївської та інших областей, під час якої злочинну діяльність задокументовано. Зазначені особи затримані в порядку 208-ї. Їм повідомлено про підозру у розповсюдженні наркотичних засобів та до суду звернулися з клопотанням щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває, встановлюються усі особи, які причетні до скоєння зазначених кримінальних правопорушень. В день зазначені особи таким шляхом розповсюдження закладок реалізовували не менше 40 пакетів з наркотичними речовинами та в подальшому щоденно реалізовували наркотичну продукцію. На теперішній час наркотична речовина вилучена близько 540 закладок,
грошові кошти, банківські карти, телефонні термінали, за допомогою яких здійснювалося розповсюдження наркотичних засобів. Досудове розслідування триває. Сьогодні всім трьом затриманим в Заводському районному суді міста Миколаєва обрали запобіжний захід – тримання під вартою строком на 60 діб. З 11 травня Миколаївський зоопарк зможе знову зустрічати відвідувачів. Підставою для цього є постанова Кабміну про послаблення карантину від 4 травня. Ми плануємо відкриватись 11 травня, якщо ми отримаємо дозвіл на відкриття. Ми на зараз готові. Бачите, красимо, мажемо, пересаджуємо. Квіти вчора посадили, сьогодні будемо ще продовжувати. Якщо зоопарк 11-го буде відкритий чи 12-го, люди повинні заходити в зоопарк у масках, ну, як собственно, везде, от, всюди. У масках на вході буде стояти розчин, який дозволить людям обробляти руки. Санітайзер, що ще буде? Будемо виміряти температуру. Миколаївський зоопарк отримав рекомендації від Європейської асоціації зоопарків і акваріумів щодо допустимої кількості відвідувачів на території. Це не більше 2000 людей, згідно загальної площі парку, яка становить 15 гектарів. Гості зможуть побачити тварин, які знаходяться в літніх вольєрах. Усі ж криті експозиції будуть зачинені. Акваріум, приміщення для мавп, для слонів, ну, слони на вулиці. Я не знаю, будуть ли на вулиці у наружному вольєрі гуляти наші жирафи, тому що вони досі ще не виходили. Як ми їх не виштовхуємо, не просимо, вони ще у нас не були в літньому вольєрі. Думали вже ночі, але погода нам не дозволила зробити це ще ночі. Тому, якщо вони будуть внутрі, у зимовому вольєрі, їх наші відвідувачі не побачать. Нагадаємо, Миколаївський зоопарк знаходиться на карантині з 17 березня. За цей час, за підрахунками дирекції установи, було втрачено 2 мільйони гривень надходжень від можливих відвідувачів. Ці гроші могли піти на реконструкцію та будівництво вольєрів та господарчі потреби зоопарку, розповідає директор Володимир Топчий. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. І поки це всі новини. Більше інформації дізнавайтесь о 19:00. Побачимось.